намагаюсь коннектуватися. Знаходжусь в такому місці, це де не дуже. Тавну сам себе. І увагу мою, і знову роблю це в прямому етері, щоб нічого не було там вирізано або щось нещире. Увагу мою привлекли, написали, що Анатолій Виногродський, людина, яку я дуже поважаю. Хто не знає цю людину, це був після Семенченка, коли він пішов на вибори. Це був командир батальйону «Донбас», офіцер, професіонал, зважена дуже людина, мужня. Я вважаю, такі люди є елітою українського суспільства. І пан Анатолій 9 годин тому написав такий пост, який викликав здивування, навіть обурення у деяких учасників конгресу, наприклад. І мені сказали, але в мене не було часу подивитися цей пост. І зараз я знайшов час, я його подивився. І я хочу відповісти в прямому етері не просто другу галу, а тим, хто розділяє його думку. І там були люди, які сказали щось про стадо, про пастухів якихось. Хтось написав про те, що, на жаль, Конгрес так і не розібрався в сутності процесів чи явищ в Україні. Причому половина учасників Конгресу – це були свідки злочинів влади, які давали, ну, свідчили з трибуни. Ну, то таке діло. Що написав пан Анатолій? Він написав так. Нічого особистого, але критерії вибору кандидата від Конгресу тільки із присутніх була помилкою. У мене немає ніяких претензій до Івана, але я не вважаю за потрібне просувати його як кандидата в президенти країни. Усі ці величезні списки кандидатів в лапках є дурість і замилювання очей. Для висування в кандидати повинно мати гроші, програму розвитку країни і команду. Іначе це все пшик. Пан Анатолій, звісно, має абсолютно повне право мати свою думку, висловлювати її. Ну, справа в тому, що в самому пості Другал, він не розкрив той зміст, який він мав на увазі. А на увазі він мав саме те, що Конгрес не є якимсь представництвом країни, тому що, на його думку, я спробую зараз знайти, де він це написав, на його думку, від територіальних громад було якби або недостатньо людей, або не висували, і не зрозуміло, хто тих людей делегував. Якщо ви підете на сторінку пана Анатолія, повторюю, Анатолій Виногродський, і подивитися, знайдете цей пост, йому всього 9 годин, ви бачите багато тут коментів. Один користувач Фейсбуку написав, Антон Прищенко, він написав, як люди люблять писати про те, де не були, і оцінювати те, чого не бачили. Нічого особистого, Анатолій. І тут розвернулося аж на 67 відповідей. Ціла така гілка окрема. І пан Анатолій відповідає, а що я написав не так? До речі, там був мій побратим Атімович. Тобто я в курсі. Тоді людина питає, а поясніть, в чому помилка? І друга людина також пише, Конгрес, яким він не був, але це перший крок українців до самостійності і самовідповідальності. На жаль, цього не всі зрозуміли, та й зрозуміти не хочуть. Може, ви вважаєте, що вибори, на які складає надію Росія, пройдуть гладко. Що ж, подивимося, може, ще прийдеться битися насмерть. І пан Анатолій Виногродський роз'ясняє свою позицію. Перше, кого представляв Конгрес? Які сили, організації, партії, сили. Ну, сили два рази навіть, так важливо це було. Друге, яке представництво? Один конгресмен скількох членів організації представляв? Третє, якщо то справа приватних осіб, то в мене запитань немає, але тоді не потрібно розказувати
про всеукраїнський вибір. Цього достатньо? Він запитує. Антон Прищенко так просто не заспокоївся, він відповідає. Ні, недостатньо. На Конгрес могли подати заяви всі тергромади, партії, ТГО, хто хотів відправити свого представника. Приїхали ті, хто прагне змін та вірить в запропоновані ідеї. Якщо всім іншим було байдуже, вони як мінімум не мають морального права критикувати зусилля інших, особливо якщо не пропонують щось дієве своє. Мені ця відповідь дуже сподобалось, пан Анатолій відповідає: вибачте, але диспут з вами я вважаю недоцільним. Лозунги я й сам можу писати. Удачі вам в ваших справах. Так, і тут вони починають прощатися. Дуже така шляхетна розмова, ніхто нікого не ображає, не обзиває. Я вважаю, це вже великий дуже прогрес у культурі взаємовідношень. І пані Вікторія Байнарович прийшла і спитає: Анатолій Віногродський, а як би кандидатом став Акімович? Я вражена вашими оцінками, чому до Конгресу ви не писали про представництво партії, організацій? Також ще інша людина з'явилася, критикує. І пан Анатолій знову роз'яснює свою позицію. І каже: якби Акімович став, то я б зовсім нічого не писав. Про мої оцінки. Любий з'їзд, зібрання, представників та подібне – це прописні істини. Інакше це зустріч приватних осіб, які нікого не представляють. Вибачте, але мені не цікаво спорити з людиною, якої 33 підписника і ніякого бойового минулого. Як людина, він є особистість, а в політичному сенсі він нуль. Так от, скільки таких людей було на Конгресі? Я вважаю, що Конгрес провалився, тому що не був представницьким. Тут почалась суперечка, хто там, яке військове минуле має і чи має право голосу. Пан Анатолій також запитує: якщо ви хочете мене повчати, я вас питаю, ви бились на Майдані, воювали добровольцем, ви волонтер. Якщо так, я готовий з вами спорити. Якщо ні, то квіти та котики. З ним сперечаються і... Пан Печенік-Сіверський пише: пане Анатолію, ви помилилися з оцінкою. Кожен українець, окрім колаборантів, сепаратистів, зрадників тощо, представляє Україну. Приватні особи, які не входять в ніякі організації, теж. І їх більше, ніж українців, які входять в ті чи інші організації, партії, рухи і так далі. Іван Бубенчик – кандидат від Національного конгресу. А чи буде він народним, то вирішить сам народ голосуванням. І пан Анатолій відповідає: це ваша думка, а я прихильник представницької демократії. Я поважаю думку кожного, но рішення приймають представники громад. Далі одна людина з Відня пише: я живу в Австрії вже давно, але мені не байдуже моя батьківщина, і саме тому я приймала участь в Конгресі. Я відслідковую усі події, добре знаю про вас, про ваш героїзм, і за це вам вдячний. Але мені дуже боляче читати вашу критику про Конгрес. Люди приїхали туди не для того, щоб проїхатися, але для того, щоб змінити Україну. Там були надзвичайні люди, і в тому числі ваш побратим Акимович. І пан Анатолій відповідає: до чого тут боляче чи не боляче? Мені теж боляче, що патріоти витрачають час на дурниці. Я задаю просте питання. Які громади, організації, бажано з кількістю членів партії, представляли ті поважні люди? Я не беру особистості. Я питаю, хто їх туди делегував? Поки що відповіді немає. Тому давайте обійдемося без емоцій і обвинувачень. При всій моїй повазі до мого начальника штабу, ніхто з моїх побратимів не висовував його на ту посаду. І він неодноразово заявляв про свій самовідвод. Але сталося так, як сталося. Тому я не хочу нікого ображати, але я висловив своє бачення. Більш того, замість об'єднання патріотів, різні лідери в лапках розпорошують сили. Крапка. Тут почали його питати: а ви як хочете, щоб як при совку зібрали собрання, ви вибрали делегатів і видвинули їх на Конгрес? Ні, шановний. Багато найбайдужих патріотів делегували себе самі, саме себе фінансували. І пан Печенік-Сіверський вирішив дати відповідь, да, щоб трошки якби опонента. І він пише: Анатолій Віногородський, добитися припинення торговлі з окупантом повністю. Торгівля продовжується, блокада вдалася частково. І тут прийшла суперечка відносно блокади. Бо пан Анатолій, він заявив, що він вважає
що Конгрес провалився, він так сказав, а блокада вдалася. І от я хочу зараз сказати свою відповідь, другу галу. Повага до цієї людини в мене не похитнулася після цього поста. І кричати, що він запродався, або там скурився, або ще щось, я не буду. Я розумію, чому він так вважає. Я розумію, що він звик до якихось правил особистих. Але іноді в житті, в якомусь історичному етапі розвитку країни, становиться такий момент, коли старі правила, вони не працюють. І от, коли пан Анатолій каже про те, що хто кого туди делегував на цей конгрес, я хочу сказати наступне. Коли рух визволення, членом котрого є пан Анатолій Вінгородський, Другал, вирішив зупинити перший ахметовський потяг з вугіллям, яке українцям брехали і казали, що це вугілля з Роттердаму. І українцям за це брали дуже багато грошей. І в мене був вибір, чи приєднатися до цього, чи ні. І про що я тоді думав? Якщо ми будемо паралелі проводити з конгресом можна було, люди, які не поїхали на конгрес, не поїхали. Вони думали, а кого ми, нас ніхто не делегує, а кого ми собою представляємо. А там взагалі вони збираються МВС оголосити злочинною організацією, а потім за це нам всім буде, може, щось. Та на що мені так ризикувати? І багато-багато питань у людей було, які не поїхали на конгрес, не потрапили, і тепер багато з них критикують і розказують, як треба було правильно, може, зробити. Дивіться, я хочу вам розказати хід своїх думок. Коли я приймав рішення їхати на самий перший акт блокади і зупиняти самий перший потяг ахметовського вугілля через мою голову, тому що я не є дурень. Не треба думати, що я якийсь, ну, насправді, настільки вже неадекват, що я щось вирішив і, не проміркувавши, пішов. Якби я такою людиною був, то я б десь з якоїсь скелі вже давно впав кудись з висоти, розбився, і мене б вже не було. Чи думав я про те, що в мене затишок в Сполучених Штатах Америки, а тут мені треба їхати в якийсь Лисичанськ, який в зоні АТО знаходиться, так? Да? З Лисичанську ще ближче. І я навіть спитав, скільки буде до сепаратистів. Мені сказали, до сепаратистів, там, де будуть ставити перші барикади, буде 2 кілометри. Чи думав я про це? Про ризики? Думав. Чи думав я про те, що квиток мені з Фініксу, Аризони, туди і назад буде коштувати $1200? А це серйозні гроші. Я за ці гроші можу, ну, не знаю, такий величезний телевізор, саме великий телевізор, який тільки продається поставити. І так, да, я думав про це. Чи думав я про те, що я можу зекономити і полетіти через Росію, через Шереметьєво, як літали тоді всі, і квиток буде коштувати $800, а не 1200? Так, да, я про це думав. Просто я про це думав раніше. І я для себе вирішив, що я жодного цента американського росіянам не дам. Тому що Аерофлот заплатить податки в держбюджет Росії, і ці центи, долари, вони потраплять в Міністерство оборони Росії. Міністерство оборони Росії за ці гроші зробить кулю, і ця куля може влучити або цей снаряд в українського воїна. Тому через Шереметьєво я ніколи не літав. А літав я багато. І кожного разу це коштувало мені екстра $400. І це... Я теж вмію рахувати гроші, якщо хтось думає, що я не вмію їх рахувати. Я про це все думав. Чи думав я про те, що мене вже раз вкрали і повезли в ліс вбивати? І що за це, бо я піду зараз проти Ахметова, самого Ахметова, да, мене теж можуть красти, і цього разу я можу з лісу вже не повернутися. Ви думаєте, я про це не думав? Ви взагалі чули, що є таке посттравматичне, да, там якісь ці діла? Ви що думаєте, я
якийсь там робокоп, що я нічого не відчуваю. Ні, я людина, і я відчуваю і страх, і невпевненість, все що завгодно. Чи думав я про це? Так, я про це думав. Але я поїхав і прийняв участь в блокаді. При цьому думаючи, що в країні, в якій офіційно не оголошена війна, будь-які перепони залізничному сполученню є кримінальна стаття. Ви думаєте, я про це не думав? Наче ви погано ще мене знаєте. Я про це теж подумав. Але я поїхав. Знаєте, чому я поїхав? Тому що мені було недостатньо тисячі причин, щоб цього не зробити. Мені було достатньо лише однієї причини. Я вважав, що саме так повинен вчинити справжній патріот України, громадянин України, чесна людина, порядна людина. Якщо порядна людина б це не зробила, то це для мене вже, я б себе не вважав порядною людиною. Саме з такими думками я їхав на перший Національний український конгрес. Саме з такими ж думками. Ви думаєте, я не розумію ризики бути не просто учасником, а одним з головних організаторів цього конгресу, чи може головним організатором цього конгресу. Конгресу, який збирається, і написано навіть програми, розкладу роботи, оголошувати Міністерство внутрішніх справ та Генеральну прокуратуру України з усіма підрозділами злочинними організаціями. Ви що думаєте, це якась дитяча забава, чи якісь іграшки, чи що? Чи я не думав над ризиками? Я думав над ризиками. Чи я не думав, як після цього життя буде складатися? Я думав і продовжую думати про це. Чи думаєте, я не думав про відповідальність, яку я на себе беру цим? Дуже добре думав про це, дуже добре, дуже довго. Але я поїхав, і я не знав, який буде результат. І я навіть готувався, що результат може бути не позитивним. Тому що на конгрес їхали люди, з яких я, ну, більшість абсолютно не знав і перший раз в житті побачив. На конгрес їхали дуже-дуже різні люди. Потім аналітичний відділ зоркомітету зробив якби маленьке дослідження, і делегати конгресу покривали 87% неокупованої території України. Це були представники з дуже різних територій. Це були люди дуже різних соціальних прошарків. Це були дуже різні люди. Як вони проголосують? Бо я лише мав владу запропонувати. Я не мав владу прийняти рішення за Конгрес. І як вони проголосують? За визнання того ж МВС, злочинну організацію, наприклад. Або ще якісь дуже серйозні питання. Я не знав. Хто стане єдиним кандидатом від Конгресу, я теж не знав. Ніхто не знав. Спитайте будь-кого, хто був на Конгресі. Ніхто з кандидатів не знав, хто вийде в фінал. До речі, Якимович вийшов в фінал. До речі, я голосував в фіналі за Якимовича. Чому? З усією повагою до Івана Бубенчика. Я його знав менше. А за Якимовичем я зупиняв перший ахметовський потяг. Саме з ним я був в Лисичанську, саме з ним я був в цьому Вуглегірськ, чи як він там називається, де ми ставили перші оці йожики, оці, щоб зупинити цей потяг. Я голосував за Якимовича, і Якимович переміг інших 10 кандидатів, а вже Бубенчик переміг 11-го. І це все було прозоро і відкрито. І в Конгресі міг прийняти участь будь-хто. Будь-хто, якщо ти не злочинець. І усім партіям, і громадським об'єднанням було відкрито все. Я поїхав на Конгрес, тому що я знав, що настав момент це зробити, настав момент це оголосити, настав момент прийняти такі резолюції. І мій голос рахується. І тому я, як порядна людина, повинен бути там. І повинен бути частиною цього історичного моменту. Я не знав, який буде результат. Він міг бути будь-яким. Конгрес міг проголосувати проти усіх моїх пропозицій. І я би поїхав назад, і всі б сказали, да, провалився, і твої ідеї провалилися. І я би прийняв це. Значить, так хоче народ України, те, який я побачив на Конгресі. На Конгресі я побачив народ України. Дуже різних людей. Спокійних і нервових. Якихось вічливих і не дуже.
Але це був народ України. Хто б мені що не казав, це був народ України. Це були дуже різні люди, які поїхали туди за покликом свого серця. І я сказав, їх делегували туди совість, чесність і сміливість. Ось хто їх делегував. Коли ви починаєте питати, хто ж їх делегував, скільки вони членів організації з собою представляють. Організація була можливість приїхати. Жодна партія офіційно не прислала свого представника. Знаєте чому? Тому що там збиралося оголосити Міністерство внутрішніх справ тим, ким вони є, злочинна організація. Жодна з територіальних громад не прислала свого представника. По-перше, їх просто не існує, цих територіальних громад. А чекати, поки вони нарешті, я не знаю, вже 4 роки після Майдану, а їх ще нема, може через 20 років вони нарешті сформуються і почнуть працювати, якихось своїх делегатів направляти, ну, ще 20 років чекати ми не можемо. А ті, які є, то вони будуть слухати пані Риму Білоцерковську, і вона їм розкаже, який організатор конгресу, взагалі мутний тіп, да? Ню Васюки вони будуть казати, Остап Бендер вони будуть казати. І вони теж нікуди не їдуть. То що ми повинні сидіти і чекати їх волі? Тому я поїхав на цей конгрес. І цей конгрес прийняв історичне рішення, який зараз олігархи, звичайно, більш розумні намагаються замовчати, щоб взагалі ніхто про це не чув, бо вони розуміють, що негативний піар може бути навіть більш ефективний, ніж позитивний, а більш такі не дуже розумні, вони вирішили старими засобами все це замочити, скомпрометувати. І вони, до речі, кажуть, що цей конгрес нікого не представляє. Цей конгрес не є волевиявленням українського народу. Цей конгрес не має ніякої легітимної сили. Давайте нас розсудить час. Я не буду нічого нікому доказувати, тому що це, ну, не має ніякого сенсу. В мене зараз минуло декілька днів після конгресу, завершення, і моя повага до людей, які приймали участь в ньому, моя оцінка сміливості цих людей, які поїхали на конгрес і після конгресу повернулися в Україну, вона тільки більше. Я цих людей ще більше поважаю. Я в той момент на адреналіні і це зайнятість, я ще не усвідомлював глибину моєї поваги до цих людей. Ці люди поїхали міняти історію своєї країни. І звинувачувати їх в тому, що вони нікого, може, не презентують, я повторюю, вони були делеговані своєю совістю, своєю чесністю і своєю сміливістю. А не якимсь там ячейкою партійною, яка буде сидіти, чухати макітру і вирішувати, чи треба сваритися з прокуратурою, чи я тобі, ти мені, і всі ці діла. Зрозуміло? А час нас розсудить, тому що настав час того, що всі мирні демонстрації в Україні не працюють, всі блокади в Україні не працюють, всі наметові містечка в Україні не працюють, тому що в Україні продовжується безкарність. І перший Національний український конгрес поклав початок закінчення цієї безкарності. Ще дуже багато роботи, ще дуже багато буде провокацій, дуже багато буде дій від влади існуючої, від олігархів, від їх кишенькових органів. Ще дуже багато ризику і дуже багато боротьби. Але ми вже на шляху цієї боротьби. Ми не на шляху буцегарню. Ми не на шляху, що нам наші прапори порвуть знову і кинуть і потопчуть ногами. А ми на шляху справжньої боротьби. Ми на шляху закінчення ери безкарності. Ми на шляху правильного алгоритму. А правильний алгоритм – це коли за Україну не вмирають, а коли порядні люди за Україну живуть. А покидьки нехай помирають. Як це було б в будь-якій державі. Будь-якій сучасній державі. Представницької демократії.
На жаль, пане Анатолій, представницької демократії в Україні ще не існує. Її ще треба побудувати. І ми не можемо просто сидіти і сподіватися, що вона буде розбудована. Бо щоб її розбудувати, парадокс, розумієте? Щоб її розбудувати, треба було, щоб зібралися люди, яких делегували не фейкові організації, не неіснуюча демократія, а чесність, совість та сміливість. Дякую за увагу. Я думаю, що у нас все вийде.